Доброго дня, шановні. Напекла гору чебуреків. Практикуюсь, як краще зробити. Вже сьогодні отримала кращі з такими бугорочками, соковиті. Смачно. Кажуть, може бути. І це лишилося тісто. Тісто я робила заварне таке. Картопельку варила сьогодні. І якраз, бачите, лишилася картопля, я посмажила цибульки і зробила трошки вареничків. Таких, знаєте, як по-сільському, таких, щоб я не хочу обідати нікого сільських. Але ніколи там робити було колись, ліпити ото маленькі такі. Зробила так, щоб три вареники з'їсти і бути ситим. Ну, то це мені захотілося такими, знаєте, щоб було картоплі багато. Ось, щоб такі були смачні, з сметанкою, от свіженькою. Ну, ось такі у мене сьогодні успіхи. Як стала біля плити, як кажуть, зараз холодно на вулиці, 10. Розсада, теж треба міняти роботу, щоб скучно не було. Ось це й зайнялась таким. Гарного вам настрою, бувайте здорові. Займайтесь чебуреками, пирогами. Бувайте.